Іван Павленко «Від роду до роду», розділ 4, частина 2.2 «Личани», читає Наталія Бизова. Директор повинен бути з одного боку вчителем для учнів і вчителів, з другого – господарником. Перша частина обов'язків давалася мені легко. Я почував себе як риба у воді. А друга була важкою. Я не вмів і не любив ставити мого речі, давати хабарі, підлещуватись і лицемірити. Усе це пригнічувало мене і принижувало мою людську гідність. Але навчально-виховним процесом я керував упевнено і бачив конкретні результати. Наповнення 5-8 класів було невелике – 12-18 учнів, тому їх легше було навчати. А от 1-4 класи були комбіновані, і з ними працювалося важче і складніше. Але класоводи Бойко Анастасія Юхимівна і Цицюра Ганна Микитівна – старалися дати своїм учням міцні знання. Особливо наполегливою була Бойко Анастасія Юхимівна. З відстаючими учнями вона працювала додатково після уроків, а з деякими і у час літніх канікул. Поставить парту під буском і навчає учня до тих пір, поки він повністю не засвоїть програмовий матеріал. У щоденному шкільному житті траплялося всяке, серйозне і смішне. Одного разу пішов я на урок у комбінований клас до Цицюри Ганни Микитівни. Сів за задню парту, переді мною зліва – малюки першого класу, справа – підлітки третього. Вчителька давала малюкам перше поняття про предмет як частину мови. Корова – це діти живий предмет. Учень, кіт, куриця – теж живі предмети. Вона назвала їх ще з десяток, а потім звернулася до учнів. А тепер, діти, скажіть, які ви знаєте живі предмети? Запанувала тиша. Принишкли малюки, мов мишенята. Тільки ушима прядуть, лячно озираючись на директора. Учительці незручно, може, пояснила не так. Вона спонукає, припрошує до відповіді. Нарешті один хлопчик з білявим чубом піднімає руку. «Скажи, Петю, скажи, який ти знаєш живий предмет?» – підбадьорює його вчителька. «Сирв'як», – відповідає той і зразу ж припадає до парти. «Правильно, Петю, черв'як – це живий предмет». «Хто ще назве живий предмет?» – звертається учителька до учнів. І знову напружена тиша. Як не спонукала вчителька, клас мовчав. Нарешті підняв руку той же білявий хлопчик. «Ну, скажи, Петю, який ти ще знаєш живий предмет?» «Іще один цирв'як», – проголосив Петя. Третій клас, який до цього зацікавлено спостерігав за малюками, вибухнув реготом. Сміялася вчителька, сміявся і я. Пожвавіли і першокласники. Вони почали називати такі живі предмети, як жаба, горобчик, жук, телятко. Цікаво проходила загальношкільна лінійка. У нас був заведений такий порядок. Учителі зі своїми класами чергували по тижню. У суботу підводили підсумки на лінійці, яка проводилася окремо для учнів першої зміни 5-8 класи і другої 1-4 класи. Оголошувались насамперед досягнення у житті школи і окремих учнів, хто яких успіхів досяг у навчанні, у позакласній роботі і поведінці. Називалися, засуджувались негативні події та окремі вчинки, відстаючі учні, порушники дисципліни. Зачитував підсумковий рапорт перед директором староста чергового класу. По результатах я оголошував подяки, вручав грамоти, перехідні вимпели, подяки, а інколи і подарунки. Одночасно комусь діставалися догани, попередження, передача винуватого на розгляд піонерської дружини або батьків. Деякі питання вирішували тут уже усім колективом. Притому нерідко виникали комічні ситуації, особливо на лінійці з учнями перших четвертих класів. Після рапорту та оголошення заходів по ньому я інколи звертався до учнів зі словами: «Що у нас ще трапилося у класах? Може, у когось є скарги чи побажання?»
Старшокласники у таких випадках, як правило, відмовчуються і своїх не видають. А малюки один поперед одного піднімають руки і називають прізвища тих учнів, які, на їхній погляд, порушували дисципліну, ображали дівчаток, дражнилися, той штриком пером у шию або сіпав за косу, інший показував язика чи дулю на уроці. На кожну таку заяву треба реагувати. Я ставив винуватця перед учнями і запитував їх: ну, що ж ми з ним зробимо? Якщо порушення було дійсно грубе і скоєне не вперше, то й наказання повинно бути більшим. Виключимо зі школи? – запитую я. Виключимо! – хором відповідали першокласники. Після такого присуду учень починав схлипувати і витирати рукавом сльози, які у свою чергу викликали у декого з дівчаток співчуття. У них теж починали здригатися губи, зволожуватись очі, ознака того, що вони уже жаліють свого однокласника і готові пом'якшити наказання. То, може, не будемо виключати? – запитую я. Не будемо! – лунають ті ж самі голоси. Але як же ми накажемо його за те, що він ударив дівчинку? – запитую знову. Нехай він її поцьомає, – радить одна з дівчаток. З правого флангу, де стоять учні 4-го класу, доноситься сміх. Нарешті епізод закінчується тим, що учень дає слово більше дівчаток не чіпати. У кінці кожного місяця завідуючий райвно скликав нас, директорів, на наради, і там ми звітувалися про свою роботу та одержували різні настанови на майбутнє. Проводилися для нас також семінари, як правило, раз на квартали, переважно у середніх школах, де ми прослуховували різні доповіді, знайомилися з плануванням роботи даної школи, відвідували уроки та засідання класних керівників. Усе позитивне я занотовував, щоб випробовувати у своїй школі. Я завжди намагався підвищити рейтинг своєї школи і вчителів. Діяв як та курка, знесла яйце і зразу ж кудкудачі на весь двір. У звітах я розписував усе, чого вдалося досягти, а також давав при нагоді блискучі характеристики на вчителів. І окремі з них отримували грамоти райвно. Василевська за успіхи у навчально-виховній роботі, Чечотка за зразкові навчально-дослідні ділянки і квітники, Булакевич за міцні знання учнів, виявлені на районній олімпіаді юних математиків. До нас інколи навідувалися інспектори райвно для перевірки стану навчання і виховання учнів. Вони майже по усіх показниках давали високу оцінку нашому педколективу. Контрольні роботи і диктанти підтверджували міцні знання учнів. Школа приваблювала наших гостей своїм естетичним виглядом, особливо квітники, гарно оформлені класні куточки і стінні газети.